Доброго дня, шановні голови СББ. Дозвольте вас привітати вчорашнім святом Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Ваша праця, звичайно, нелегка, вона потрібна. Праця нелегка, тому що всі ми з вами працюємо з людьми. Хочу вам побажати терпіння, перш за все, наснаги, успіхів в вашій роботі і всього-всього, чого ви бажаєте, щоб у вас в житті здійснилося. Дійсно, гідної, достойної заробітної плати вам, гідного життя нашим мешканцям міста, тісної співпраці вам з вашими людьми, з нами, ну і всього-всього, що побажав би рідним людям, бажаю вам. Успіхів, наснаги, терпіння, благополуччя і всього самого доброго. Дякую. Тому дозвольте від виконавчого комітету Смілянської міської ради нагородити голів ОСББ, які задіяні в роботі і співпраці з нами, з вами, ваших колег, наших колег. Народжується голова правління ОСББ «Каштан» Апанович Світлана Васильівна. Також грамотою нагороджується голова правління ОСББ «Лада» Гвоздіка Веселка 41 Кердань Ольга Іванівна. Дякую, ви знаєте, як я вас люблю. І вас так оцінюється. Голова правління ОСББ «Затишок» та ОСББ «Джерело» Василенко Тетяна Васильівна. Дякую. Голова правління ОСББ «Юнона» Дяченко Людмила Петрівна. Найперші, так? Також грамотою нагороджується директор управлінської компанії «Сміла Дім» Нікіченко Ольга Петрівна. Я приєднуюсь до побажань, шановні голови СББ, то, що сказав Сергій Васильович. Ми з вами стикались не раз, когось бачимо вперше, когось вже давненько знаємо. От, понятно, нова каденція почалась, дійсно, ви бачите, проблем багато в місті, ми, можливо, десь там трошки і вас підзабуваємо, але не ображайтесь, ми розуміємо вашу значимість, розуміємо ваш авторитет, розуміємо, що ви передова саме цього спілкування влади і людей, і мешканців, і від того, як ми будемо з вами спілкуватися, таку ж саму думку будуть і мешканці мати. Тому від нашої з вами комунікації залежить дуже багато. Це добробут людей, благополуччя в місті і розвиток подальші нашого міста. Ми надіємося на плідну співпрацю, надіємося, що ви нам будете десь підказувати, десь допомагати в вирішенні наших спільних проблем. Будемо такі прикладні зустрічі організовувати, ну, вже точечні, да? По певним напрацюванням проблемам. Проблематику ви можете подавати в управління ЖКХ, яке повинно вже систематизувати ваші проблеми і бажання, а ми вже з своєї сторони будемо десь вже разом намагатися вирішувати, чим допоможемо. Весна йде, дійсно роботи багато, як кажуть, сніг зійшов. Це освітлення і дороги, і прибудинкові території, тобто багато спільної роботи. Надіємося на плідну співпрацю, вам бажаю здоров'я, натхнення. Мене єдине побажання, якщо дозволите, Тарасію, і до голів ОСББ, і, зокрема, до управління житлово-комунального господарства. Все ж таки, ми повертаємося до того, пан Михайлович, відновлення тісної співпраці і комунікації з головами ОСББ. Саме головне – комунікація. Тому вам першочергове завдання – налагодити тісну співпрацю з головами ОСББ. Не тільки група у Вайбері «Добрий день, як справи», а нам потрібно живе спілкування, тому що від живого спілкування ми як можемо вирішити всі питання, так можемо їх і завести в якийсь глухий кут. Тому нам потрібно виходити з глухого кута, а все ж таки дійти до нормального живого спілкування, щоб ми збиралися не тільки тут, а й десь, можливо, і на природі, десь, можливо, і біля будинків, десь, можливо, за зверненнями голів ОСББ, за зверненнями мешканців, щоб у нас була нормальна, злагоджена, тісна співпраця. Навіть дивіться, яка зараз робота злагоджена депутатів і міської ради. Дивіться, і приємно дивитися, яка злагоджена робота. Ви молодець, ви все настроїли і все зробили. І ми все прекрасно розуміємо, Сергій Васильович, і ми почекаємо.
Ми терплячі, ми почекаємо і бажаємо вам, щоб ви якомога швидше розкрутили те, що саме головніше. Ну і наші проблеми – це також головне, але ми почекаємо, все прекрасно бачимо і розуміємо. Дякуємо вам.